СБУ підозрює керівника Миколаївської окружної прокуратури у державній зраді. Наразі посадовця затримано в ході спецоперації СБУ та офіційно оголошено про підозру за статтею 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада. У СБУ є аргументовані докази, що керівник Миколаївської окружної прокуратури співпрацював із представниками силових структур РФ. Для цього використовував посередника, щоб відвести сліди від себе. За наявними даними, він передавав ворогу інформацію про оперативну обстановку у місті Миколаїв та області, про загиблих військових та цивільних осіб, про полонених, місць їх утримання тощо. Також передавалася інформація про результати обстрілів міста Миколаєва, добові паролі на блокпости по території Миколаївської області тощо. Щоб задокументувати зрадника, СБУ провела спецоперацію із імітації злочину. Через підставну особу українська спецслужба передала фігуранту імітовані списки загиблих військовослужбовців ЗСУ. Через декілька днів ці списки вже було зафіксовано у представника РФ, за яким також стежила СБУ. У результаті обшуків у фігуранта вилучено мобільний телефон, комп'ютерну техніку та флеш-носії, які містять докази його протиправної діяльності. Під час допиту зрадник визнав свою злочинну діяльність та надав відповідні покази. Я представився, хто я. Назвав свою посаду. Да, розповідайте. Повідомив, що в силу своєї займаної посади мені відома певна інформація. Ну, на той момент мені була відома інформація про перелік військовополонених РФ і була відома інформація про кількість загиблих військових та цивільних осіб. І запитав, яка йому потрібна інформація. На що він відповів, що абсолютно вся потрібна, і запитав, чи можу я її надати. Я погодився, і після цього, з того часу, майже щодня надавав йому кількість загиблих поранених, і десь до 17 березня надавав йому списки військовополонених РФ. Після того більше ми до вказаної інформації не мали відношення, я її більше не мав. Крім того, я надавав йому ще списки самих загиблих, можливо, 3-4 рази надавав списки загиблих. Вину свою визнаю. Що ще? СБУ продовжує свою роботу. Жоден зрадник не залишиться безкарним. Слава Україні!